Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Приказка, яка, вочевидь, потроху стає неактуальною. Принаймні, у розрізі широкого асортименту святкових страв. Стіл, що вгинається від розмаїття наїдків, у волинян цьогоріч не користувався попитом. Все стримано та бюджетно. Що найбільше йшло з ринкових прилавків напередодні зустрічі 2020-го, наскільки активно скупляються до Різдва та як виглядає цьогоріч умовний індекс мандаринки, ми досліджували на місцевому ринку. Продавчиня Марія на завокзальному ринку торгує не один рік і має з чим порівняти. Розповідає, найбільше попитом стандартно користувалися мандарини. На Новий рік брали багато чи так? Дуже мало. Що брали? Торгуємо. Ну так, потрошки мандарин саме більше брали. Ага. Масло. А овочів? З овочів, ну так, туговато. А як ціни, підскочили чи ні? Ну, я би не сказала, так трошки, не дуже. Ну, як там, 2-3 помідори, 2-3 огірочки. Не більше. Звичайно. У відділі рибному щедрого покупця напередодні Нового року теж вкрай бракувало, розповідає Вадим. Великого напливу продавці морепродуктів очікують з дня на день, перед святвечором та Різдвом. Купляли багато? Не дуже. Не дуже багато? Та не мають люди день. А в основному селедка, скумбрія, хе, таке. А з тих дорожчих риб не брали? Ні, не дуже. Менше у порівнянні з минулим роком, однак м'ясне асорті купували активніше, аніж усе інше. А все тому, каже продавчиня Марія, що ковбаска, бочок та шинка – чи не перша закуска на новорічному столі. Перед Новим роком як скуплялися? Активно чи не? Активно. Багато купували м'ясного? Багато. Ковбаска, бочок, шинка, сир на піцу. Як з цінами? Підскочили з минулорічним порівнянням? Ні. Не підскочили? Не підскочили. Солодощі, розповідають продавці, також розмітали на ура, переважно в оформленні подарунковому для дітей під ялинку. Не надто людно нині на ринку, однак окремі волиняни вже почали підготовку до Різдва, тож прицінюються та потроху купують. Лучанин Сергій нарікає на високі ціни та низькі зарплати. Найбільше шкода, каже чоловік, пенсіонерів. Наскільки обґрунтовані підняті ціни в нашій країні, і я не уявляю, як виживають наші пенсіонери на нашу пенсію, бо ми заробляємо молодіж більше набагато, і витрати відповідно більші, але з пенсіонерів це суцільне знущання. На Різдво багато купуєте всього чи ні? Ще не купляли, але так також ти. Скупляєтесь все так, у нас? Так. Буде таке різдвяний? Так, так. Пенсіонерка Тетяна приїхала на ринок з села, аби придбати смакоти до різдвяного столу. Жінка розповідає, Новий рік з чоловіком не святкували, бо грошей не вистачає. А от до Різдва стіл накриватимуть пишний, бо діти та внуки прийдуть у гості. Притримуються трошки пенсіонери, бо нема з чим таким іти. Більшість пенсіонерів тримають на Різдво щось, такий праздник. Щоб... На Різдво буде багатший да, стіл? Багатший, бо то буде святковий стіл, бо то будуть колядки, бо то прийдуть онуки, рідня прийде. Отож, як бачимо, цьогорічний індекс мандаринки такий самий непевний, як нинішня погода чи обіцянки економічного прориву від молодих реформаторів уряду Гончарука. Але нема на те ради, і мандаринами хочеться поласувати, і влада, яка не яка, в країні має бути. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк для рубрики «Таке міське».